Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. На Дніпропетровщині від COVID-19 одужала ще 41 людина. Хворобу подолали мешканці Дніпра, Павлограда та Дніпровського району, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. За останню добу в області лабораторно підтвердили хворобу у 9 жителів регіону. На відміну від Дніпропетровщини, ситуація в Україні складна. На ранок 25 червня зафіксували черговий антирекорд – 994 нові випадки. Найбільша кількість захворілих у Львівській, Одеській, Закарпатській областях та місті Києві. Давайте допоможемо нашим медичним працівникам. Від нас потрібно небагато. Ми повинні просто дотримуватися тих правил, які встановлені в нашій країні. Ми повинні користуватися масками, ми повинні дотримуватися соціальної дистанції, ми повинні користуватися антисептиками. Яким чином це їм допоможе? Це зменшить кількість госпіталізацій, це зменшить навантаження на них. І допомогти їм ми можемо, якщо ця кількість людей, які потрапляють з діагнозом COVID-19, буде зменшуватися. Видурили в людей 12,5 мільйонів гривень. Кіберполіцейські та детективи Дніпропетровщини викрили злочинну групу, учасники якої ошукували громадян, пропонуючи купити авто через інтернет. Зловмисники від імені відомих компаній та офіційних дистриб'юторів автовиробників розміщували в мережі оголошення про продаж машин за зниженою вартістю або у кредит. Головна умова покупки – передплата 30%. Гроші потерпілі перераховували на підконтрольні фігурантам рахунки або розплачувалися в офісах. Такі офіси працювали у Дніпрі, Павлограді, Кам'янському та Бердянську. Після отримання передплати зловмисники вгадували різні причини для відстрочки передачі автомобіля клієнту, а потім просто зникали. З лютого 2019 року злочинці обдурили понад 150 людей. Нам вдалося затримати 5 фігурантів даної групи. Вилучена комп'ютерна техніка, фіктивні договори, печатки, грошові цінності та інше. Всього в цілому було проведено близько 15 обшуків по Дніпропетровській області. Їм вже пред'явлені підозри і вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. За діяння передбачена відповідальність до 12 років позбавлення волі. Аварія на Байкальській забрала життя двох людей. Вранці там зіткнулися дві автівки. За попередньою інформацією, вантажівка з піском рухалася по Байкальській у бік вулиці Журналістів. Тим часом проспектом Слобожанським їхав мерседес з причепом, у якому були вулики з бджолами. Машини не розминулися на перехресті, від удару фура перекинулася і перекрила дорогу. Водій легковика загинув на місці. Його тіло з потрощеної автівки діставали рятувальники. Двох хлопчиків з різними травмами забрали з місця ДТП швидка. На жаль, один з них помер в обласній дитячій лікарні. Бджіл, які вилетіли з пошкоджених вуликів, ДСНСники зібрали у пакети, випустили за містом. У Дніпрі поліцейські затримали наркозбувача. Вдома у 32-річного зловмисника вилучили слі пакети з канабісом, гашиш, кастет, електронні ваги, пістолет та набої. Вилучені предмети та речовини направили на експертизу. Підозрюваного чоловіка затримали. За цінами чорного ринку вартість наркотиків понад 100 тисяч гривень. Зараз правоохоронці встановлюють джерела їх надходження. Літо, час морозива, засмаги та канікул уже відпочивають за такою програмою ті, для кого позаду навчальний рік та правила безпеки на час тримісячного відпочинку ніхто не відміняв, наголошують рятувальники та поліція. І нагадують нехитрі правила, аби літні канікули були вдалими і в радість. Корисні поради збирала наша Кристина Малікова. Вероніка – матір двох дітей. Вірі, всього 3 рочки, і про літні канікули вона поки що й гадки не має. Однак про її безпеку матуся дбає повсякчас. На літо планує відправити доньку до бабусі в село. Там є можливість погуляти, поігратися з рідними і близькими, не контактуючи з іншими дітьми. Вот. Ми забезпечимо їй там. Дідусь зробив качелю, поставимо літом басейн, і так вона зможе
проводити там время. А ось у 15-річного Микити незабаром розпочнуться літні канікули. Планує поринути в них з головою, що й не складе іспити в медичному коледжі та підтягне сесійні хвости. Про свою безпеку під час відпочинку син уже здатен подбати і самотужки, каже мати. Однак переконана, не зайвим буде нагадати елементарні правила. Якщо старший остається з младшою, то ненадовго. Потому что она не дает ничего сделать, собственно. И технику безопасности, да, старшему я много лет это проводила, то, что там нельзя газ там самим, но он взрослый уже, он это может делать. Но и он смотрит за младшим, он контролирует, чтобы маленькая не подходила к газу, к розеткам. Обережне поводження з електроприладами – не єдине правило, якого мають дотримуватися діти під час літнього відпочинку. Поліція нагадує ще кілька. Не контактувати з незнайомцями, не ув'язуватися в бедкомпанії та вірно перетинати дорогу. Переходити дорогу лише в встановлених місцях. Перед тим, як перейти дорогу, завжди подивитись наліво-направо. А переходити дорогу лише на зелений сигнал світлофора і ні в якому разі не перебігати дорогу. Тому що коли діти різко з'являються на дорозі, це не дає можливості водію уникнути зіткнення. У літню спеку вабить прохолодна річка. Однак і на воді не слід втрачати пильність, акцентують рятувальники. Аби не наразити себе на небезпеку, краще відпочивати на офіційних пляжах. У Дніпрі таких три – Монастирський острів, Мануйлівський та Придніпровський. Під час купання не можна балуватись, заходити в воду в алкогольному стані. І жартувати «я тону, я тону». При виникненні надзвичайних подій на воді терміново звертатись на лінію 101 або 112, дзвінок безкоштовний з будь-якого мобільного оператора або міського телефону, і будуть направлятися на допомогу рятувальники. А ще краще не ходити купатися на самоті, менше сидіти на сонці та не запливати за буйки. Ці елементарні правила убезпечать літні канікули. Кристина Малікова, Андрій Лато, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». З відкриттям пляжного сезону все більше охочих освіжитися у прохолодній річці. Про безпеку на воді на пляжах Кам'янського розказують рятувальники. Більше знає наша Вікторія Вахрушина. На пляж не у плавках, а в екіпіровці. Рятувальники та правоохоронці Кам'янського продовжують профілактичну роботу серед містян. Місце дислокації – лівобережний парк міста. Розповідають відпочивальникам, яких правил безпеки треба дотримуватися під час купання. Аби інформація залишилася в пам'яті, кожному роздають інструкції та озвучують статистику. На водних об'єктах Дніпропетровської області зафіксовано вже 19 нещасних випадків. Внаслідок цих подій на воді вже загинуло 17 людей, з них дві дитини. Десенесники кажуть, зазвичай трагічні ситуації на воді виникають через необачність мешканців, пустощі у воді та купання у необладнаних та заборонених місцях. Категорично забороняється купатись у місцях, які не обладнані відповідними чином, а також в стані алкогольного сп'яніння. Запливати за визначені місця – це буйки. Окрім рятувальників, пильнують за любителями сонячних ванн і медпрацівники. У разі погіршення самопочуття відпочивальника у медпункті усе необхідне для надання першої допомоги. Аби сонце було другом, варто пам'ятати. На пляже лучше приходить с 8 до 11. Это самое безопасное солнце. Потом можно уходить, потому что это, ну, как бы, чтобы не было теплового удара, перегрева. Когда вы идете на пляж, возьмите с собой головные уборы, водичку. Крім капелюха та водички, головне – голова на плечах. Це запорука вдалого, а головне – безпечного відпочинку. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Врятували їжачка. У Кам'янському до служби порятунку надійшло повідомлення від дітей. Вони розповіли, що на подвір'ї будинку на вулиці Надніпрянській тваринка підповзла до дощоприймача і впала в каналізаційний колодязь. ДСНСники, які приїхали на виклик, підняли решітку, дістали їжачка та відпустили його на всі чотири боки. Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам вдалого дня. Залишайтеся з відкритим і на все добре.